Кам'янському працює центр обслуговування бездомних. Сюди можуть звернутися безпритульні з усієї Дніпропетровщини, які потребують допомоги. Володимир вже рік як підопічний центру. У нього складна доля. Залишився без даху над головою і знайшов нове пристанище на міському вокзалі. Там і знайшли його соцпрацівники. Без речей та документів. Це намного краще, ніж на вокзалі. Во-первых, помыться можно, постираться. Там этих услуг не было. Тут, пожалуйста, горячая вода, все. Крім людей, що без даху над головою, у центрі опікуються тими, хто нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Їм допомагають соціалізуватися та знайти роботу. Пан Юрій уже в центрі понад рік. Йому надали притулок, відновили документи та допомогли отримати пенсію. Встановили мені документи. В этом наследственном пункте дают ночевать, питание раз в день, ну как, в сутки дают. Так що живемо, слава Богу. У центрі нужденним надають пакет послуг, і все це безкоштовно. Иногда человек и прописки нет, и жить негде, и надо оформить инвалидность. И еще и четвертый вопрос, он никому не нужен, никого родных и близких нет, ему нужно попасть в дом-интернат. Это уже комплексная проблема, и мы по просьбе этого человека начинаем делать его вот реабилитацию по всем вопросам. У закладі нужденні проходять медичний огляд та спілкуються із психологом. Большинство к нам приходит за помощью, но в основном, конечно, они хотят поддержки, они хотят получить моральную поддержку и понять, что они не выброшены на улицу полностью, что с ними хотят общаться, что они социализируемы, что они нужны обществу. Центр для безхатніх працює цілодобово. Тут 6 палат, можна заночувати, прийняти душ, пообідати, у кімнаті відпочинку переглянути телевізор. У планах відкрити на території центру санітарний блок, де безхатьки зможуть попрати речі. В минулому році ми обслужили 680 чоловік. На данный момент у нас получается в отделении учета бездомных лиц 148 человек, 38 это вот за полугодие 2020 года. 38 человек смогли возможность получить документы, паспорта восстановить граждан Украины. Это уже новые формы, ID-формы. Вони по-своєму упрощають життя людям. Щороку на забезпечення закладу з міського бюджету виділяють майже 3 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».